Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі. Новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І детальніше про головні події п'ятниці дивіться зараз. Один загиблий та четверо постраждалих, серед них двоє дітей. Масштабна автотроща з чотирма автівками сталася ввечері 29 липня у селищі Кам'яне на трасі Дніпро-Запоріжжя. За попередніми даними, водій іномарки Volkswagen не впорався з керуванням та врізався в мікроавтобус «Мерседес», що рухався в тому ж напрямку. Після чого машини виїхали на зустрічну смугу, де автобус перекинувся та зіткнувся з автомобілями «Део» та вантажівкою «ДАВ». На місці аварії працювали поліціянти та рятувальники. Вони діставали постраждалих з автівок за допомогою спеціального обладнання. Через ДТП водій «Мерседесу» загинув на місці, водія ж та трьох пасажирів «Део» ушпиталили до лікарень. А от правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Наразі всі обставини події встановлюють слідчі. Погодні сюрпризи в ніч на 30 липня додали клопоту не лише мешканцям області, але й енергетикам та ДСНСникам. Через негоду частина населених пунктів залишилася без світла. Гроза та пориви вітру подекуди повалила і дерева. Найбільше випадків зафіксували у Новомосковському, Павлоградському та Дніпровському районах. Так, у Новомосковському районі поблизу села Очеретувате впали дерева та перекрили рух автотранспорту. Там рятувальники за допомогою двох бензопил розпиляли та прибрали 6 дерев. У Самарському районі міста Дніпра впали 3 дерева. Зокрема, поблизу зупинки Ксеніївка стовбур впав на дроти електромережі та на залізничні колії. Енергетики працювали протягом доби. Нині електропостачання повернули у 115 населених пунктів сільської місцевості, які були знеструмлені повністю або частково. Плюс один. У Дніпрі в одному з торговельних центрів відкрили ще один ЦНАП. Тут надаватимуть майже 300 послуг. Фахівці ж кажуть, у центрі адмінпослуг дніпряни можуть взяти талончик на електронну чергу і піти за покупками або ж пити каву. Нагадаємо, зараз у місті працюють два ЦНАПи – Правобережний на вулиці Марії Кюрі та Лівобережний на проспекті Слобожанському, а також два віддалених робочих місця адміністраторів за адресами вулиця Старий Шлях, 5 та Воскресенська, 9. На правому березі в нас був єдиний в приміщенні міської ради, і там було не дуже зручно, оскільки там дуже багато відвідувачів, досить складно туди і доїхати. А тут ми розуміємо, що на кінцевій зупинці першого трамваю хороший паркінг назовні, хороший паркінг внизу цього приміщення, тобто нормальна транспортна розв'язка, проспект Гагаріна. Послуги у сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, у сфері реєстрації юридичних та фізичних осіб, підприємців, земельних відносин, будівельних відносин, довідка про склад родини, форма 13. Однак хочу зауважити, що, на жаль, з причин, які не залежать від нас, паспортні послуги щодо оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон розпочнуть надаватися в цьому відділі з листопада місяця. Поділилися досвідом. У найскладніші для країни часи у Дніпрі зародилися добровольчий та волонтерський рух, а саме місто стало форпостом України. Зараз же Дніпро став майданчиком для міжнародного діалогу щодо підтримки українських ветеранів та сімей загиблих в зоні бойових дій. До обговорення долучилися представники українських міст, Міністерства у справах ветеранів, Міноборони, ветеранські спільноти, а також американські фахівці. 7 років тому Дніпро першим в Україні започаткував муніципальну програму підтримки ветеранів та їхніх сімей «Родина героя». Нині її продовжують розвивати та змінювати так, щоб вона була по-справжньому корисною для людей. Крім цього, у Дніпрі вже 3 роки працює перше українське представництво міжнародної програми допомоги сім'ям загиблих. I'm so impressed by what I've heard.
Я вражена вашим прогресом, якого ви досягли у підтримці ветеранів та членів їхніх сімей, і тим, що ви говорите про ваших ветеранів і їхні родини. Є важливий урок. Завжди потрібно бути поруч з тими, хто, ставши на захист своєї країни, повертається додому. Треба й надалі підтримувати практику лікування як фізичних, так і ментальних травм. Це стосується не лише військових, а й їхніх рідних і навіть тих, хто цю допомогу надає. Наш департамент співпрацює з громадськими організаціями. Одна з таких організацій – це об'єднання членів сімей загиблих ТАПС Україна. Це міжнародний відокремлений підрозділ організації ТАПС USA. І ми в співпраці з ними домовилися, що ми проведемо такий міжнародний діалог з представниками американської спільноти, які займаються піклуванням про ветеранів, про їх членів сімей та сімей загиблих. Нам дуже важливо перейняти той досвід країн, які вже дуже давно воюють, в яких дуже потужна армія. І ми хочемо розвивати нашу армію і наші соціальні послуги на гідному рівні. Вакцина є. У 12 центрах масової вакцинації Дніпра тепер є Pfizer і Moderna. Їх адреси ви зараз бачите на ваших екранах. Центри масової вакцинації працюють 7 днів з понеділка, по неділю з 9 до 15 години. Аби не чекати у черзі, містяни можуть записатися на точний час на сайті лікарі.in.ua, лікарі24/7. За кілька днів відкриється для мандрівників і Саудівська Аравія. З 1 серпня тамтешня влада дозволить відвідувати країну за туристичними візами громадянам, які пройшли повний курс вакцинації від коронавірусу. Для перетину кордону потрібно мати сертифікат про щеплення, яке зробили одним з 4 схвалених в країні препаратів. Це Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca або Pfizer BioNTech. Таким чином, імунізованим туристам не потрібно буде проходити обов'язковий карантин. Про це повідомили у Твіттер Міністерство туризму Саудівської Аравії. В Україні посилили відповідальність за домашнє насильство. За даними ВООЗ, кожна четверта жінка та дівчина у світі зазнала фізичного або ж сексуального насилля з боку чоловіка або ж партнера чоловіка. У 2020 році за домашнє насилля в Україні засудили 921 людину. А з початку 2021-го правоохоронці зареєстрували понад 1000 проваджень за фактами домашнього насилля. 29 липня президент України підписав закон про посилення відповідальності за такі злочини, і тепер потерпілі можуть отримати відшкодування матеріальних збитків та моральної шкоди, завданих внаслідок домашнього насильства. Правопорушення карається штрафом від 10 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, громадськими роботами або ж адміністративним арештом до 10 діб. За повторні правопорушення штрафи та відповідальність зростають. Постраждалим від домашнього насильства допомагають і в Кам'янському. Займаються цим спеціалісти Центру соціальних служб. Працює і мобільна бригада, яка виїздить на виклики. За півтора року допомогу отримали вже 125 місцевих жителів. Подробиці дивіться в сюжеті. Як б'є, то любить. Так багато років, як і інші, думала Ольга Щербина з Верхньодніпровська. Вона жертва домашнього насильства. Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає, за більше як 20 років шлюбу від чоловіка-тирана чула лише образи. Причому усе відбувалося на очах двох дітей. Люба Мілич, Олега Миколаївича, могла вивезти просто. От. І це почалось, сразу це була ляпуха, як він називав. Мене ударили по лицю. Він на твоїх нервах грав, знаєте, от як хороший піаніст на твоїх нервах. І от він, та ти дура, ти ж шизофренічка. От шизофренічка, це я чула, мабуть, з другого року нашої спільної життя. Проте терпець нарешті увірвався, і в червні цього року Ольга втекла з дому. Діти залишились батьком. Бачитися з ними жінка зараз не може. Чоловік вимагає за це гроші, зізнається Ольга. Він зараз треба з мене 50 тисяч. А за що? За дітей. І кажу, що давай зустрітимося з адвокатами. З адвокатами він не хоче. По допомогу жінка зверталася до різних інстанцій, проте все марно. Якесь замкнуте коло, розводить Ольга руками. Зараз вона перебуває в центрі соціально-психологічної допомоги. Фахівці кажуть, діагностувало у жінки ситуативно-тривожний стан. Нині з нею працюють психологи. Якщо ви розумієте, що у вас така ситуація, ви вже
не можете ее изменить самостоятельно, то у вас должно быть собрано все документы, как, и вы должны понимать, куди ви будете уходити і де ви будете знаходитися в той період. Щороку кількість постраждалих від домашнього насильства зростає. У Кам'янському жертвам домашнього насильства допомагають фахівці міського центру соціальних служб. А в 2019-му запрацювала ще й мобільна бригада соціально-психологічної підтримки. За останні півтора року допомогу спеціалістів отримали 125 кам'янчан. Мобільні бригаді працюють на сьогоднішній день. Два фахових психолога. Фахову допомогу вони надають під час особистих зустрічей з людиною, яка постраждала, або за місцем проживання, перебування людини, або в іншому зазначеному місці. А у жовтні на базі міського центру соціальних служб створять окремий відділ підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. В телефонному режимі працюватиме консультативна служба, єдина служба психологічної допомоги. Буде денна служба підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, тобто там будуть вони перебувати. В тому центрі приходити, перебувати певний час, і коли конфлікт буде узгоджено, буде повертатися до родини. Дбають у Кам'янському і про місцевих, які стали жертвами торгівлі людьми. Загалом по області статус постраждалих мають 60 людей, двоє з них – чоловік та жінка, мешканці Кам'янського. За законом вони мають право на одноразову матеріальну допомогу. Її розмір від 5,5 до 7,5 тисяч гривень. З 2017 року статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надано двом мешканцям Кам'янського. Здійснено виплату одноразової грошової допомоги. Станом на сьогодні розмір цієї допомоги складає 6810 гривень. У департаменті соцполітики кажуть, людина, яка планує подорож, навчання або працевлаштування за кордоном, вона має подбати про власну безпеку. Насамперед, уважно перевірити всю інформацію, підписувати документи, що складені зрозумілою мовою, мати контакти найближчого українського посольства та тримати про собі гарячі телефони Нацполіції та урядових ліній з питань торгівлі людьми. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОБНЮС, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Бажаю вам піднесеного настрою та нових звершень у цьому дні. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.